Пресса, пресса! Молодцы, что приехали! Молодцы! Ну так мы пройдем? Нет, вы не пройдете. Вы на КП сегодня не пройдете. Вы сейчас, вся пресса, пройдете прямо к крематорию и посмотрите, а где. Решим, и посмотрите, и посмотрите. А давайте и посмотрите, где сжигали живьем животных. Закрывайте ворота, пожалуйста. Открывайте ворота. Закрывайте ворота. Я не знаю, открывать мне или закрывать. Подождите, я позвоню. Звоните руководству, звоните руководству. Пожалуйста. Значит, дайте я пойду на работу. Я сотрудник КП. Не пускайте. Ребята, можно я пойду? Мы не пускаем машины для того, чтобы не повторилось убийство остальных животных, которые остались на коммунальном предприятии «Центр защиты животных». Не надо мне на ноги ехать. Не надо. Нет. Все наши. Чтобы не было конфликта, заходить нельзя. Так всегда происходит, нас в принципе никогда не пускают. Да, я стараюсь оградить своих работников от неадекватных действий. И все правильно. И так всегда. Работа в таком режиме. Робота в такому режимі, звичайно, не дає повної ефективності. Ми практично зараз паралізовані. Тобто я займаюся відповідями в прокуратурі, в поліції за їхніми заявами. Люди мої не можуть нормально не виїхати, не в'їхати. Єдине, що ми намагаємося аби як робити, це збір трупів, щоб не було по місту інфекційного поширення. Ну а в іншому адекватність їх ви бачили. Спілкуватися з ними про щось неможливо. Директор комунального підприємства розповів, де тримають собак. У нас ізолятор зараз скільки зайнято? 8. Тобто 8 клеток на сьогоднішній день зайнято. Животними, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. Всього їх там 32. Да, 32. Всього 32 клетки. Два ряда по 16. Далі ізолятор, карантин. Карантинная зона предназначена для размещения собак, которые прибыли с отлова, либо прибыли на стерилизацию, либо по каким-то другим вопросам. Здесь размещаются животные до момента определения их дальнейшего движения. То есть это либо на стерилизацию, либо лечение, либо какие-либо процедуры. А в цих вольєрах знаходяться здорові собаки. Зустрічають журналістів голосним гавкітом. Юрій Круцилов доглядає за тваринами рік. Каже, в кожного з них свій характер і своя історія. Вот это вот мы сейчас на поводке гуляем, ходим. Вот. Мишка у нас ревнует. Вот, Мишенька. Да. Вот, он у нас ревнивец. Он здесь уже давно. Вот. Да, даже я не знаю тут. Ну, вот это у нас давняя собачка. Он уже давно сидит. Вот. Но мы с ним дружим. Мы с ним немного гуляем. Вот завтра будем вычесываться, приводить себя в порядок, когти и себя. Вот здесь, вот в этом вольере, это вот мы с ними учимся послушанию, но мы боимся. Семья, как я называл, крысовод. Сейчас отойду. Закрою. Да, спокойно. Это вот семья уже давно живет. Вот. Они вместе, они стерилизованы, все. И когда здесь на КП в прошлом году были крысы, я каждый день по одной-две крысы у них находил. Показали й крематорій, в якому спалюють трупи тварин. Крематор працює в штатному режимі. Крематорій працює в штатному режимі. Тут проводиться утилізація трупів тварин. Може проводитися утилізація будь-яких біологічних відходів. Завантаження разове – близько 180 кілограмів. Цикл роботи – 2 години. Ось все, що про нього можна сказати. Досить примітивний пристрій. Наприкінці екскурсії на територію центру прийшли невідомі. Один з них представився помічником народного депутата. Їм теж положено вломитися на підприємство без предупреждення. Я не вломився, я не предупреждення. Перестаньте робити подвох. Сломали щось? Я вас прошу. А зачем ви крематорію перший раз за 25 років? Спокійно зайшли через ворота, смотрите. Ворота це... Ви ж жорстокий вбійця. Господа, я бачу тут провокацію зі скандалом. Як і провокацію? Я готовий працювати з помічниками. Так, я з Києва приїхав зробити провокацію, не спав, нічого. По розпорядженню Олега Валерійовича Ляшко, я його помічник. Да, да. Убедиться, Бондаренко Владислав Юрьевич, помощник народного депутата. Так, дальше что? Дальше что? Ну я так расскажите, вы директор коммунального предприятия. Вы что у вас здесь происходит? Я не допрашивать. Я хочу, чтобы вы мне уделили внимание. Вы же мне только что обозвали провокатором. Я только что узнал о вас. На территории Украины и Украины. Товарищ помощник, да. Господин, помощник народного депутата. Назвали меня убийцей. Вы?
А кто давал команду? Давайте это все следствие. У вас есть полномочия называть меня так? У меня есть полномочия приехать все перепроверить, доложить своему руководству. У вас есть полномочия обратиться ко мне? Встретиться с мэром. Для того, чтобы я вас принял, пообщался, уделил вам время. Вы что-то путаете. Да. Это вы что-то путаете. Это я вас принимаю. Либо пригласить меня. Вы читайте иерархию, учитель. Пригласите меня, я приеду, и мы пообщаемся. Перестаньте. Владислав Бондаренко каже, що його запросили до Миколаєва місцеві захисники собак. Якщо правоохоронна система, я знаю, що 299 стаття відкрита. Ми зараз поїдемо поспілкуємося з начальником райвідділу. По можливості поспілкуємося з мером, з секретарем. Я тут буду до упору. Треба тиждень, буду тиждень. Треба, щоб лідер приїхав. Якщо побачу безвідповідальність і повне беззаконня, тоді приїдуть народні депутати і вимагатимуть, щоб закон виконувався. Представниця зоозахисної організації «Фенікс» Олена Барден запевнила, що захисники тварин не збираються перешкоджати роботі підприємства. На самом деле ситуация накаляется, так как и с одной, и с другой стороны время от времени появляются какие-то новые вбросы в информацию. Насправді ситуація загострюється, так як із одного і з іншого боку з'являються якісь нові вкидання в інформпростір. Кожна людина перекручує ситуацію, як їй вигідно. А зоозахисники вже просто настільки емоційно ставляться до цієї ситуації, що змушені чергувати для того, щоб просто бачити і чути, що відбувається з собаками. Ніхто не збирається перешкоджати діяльності підприємства, ніхто не вимагає нічого від підприємства. Ми просто хочемо, щоб тепер ми знали, що, припустимо, в цю ніч у вихідний день, як було тоді, не буде знищено одночасно, незрозуміло чому, 70 собак. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.